4 рази порушили режим тиші. На Донбасі минулої доби бойовики обстріляли позиції українських захисників неподалік Авдіївки, Катеринівки, Водяного та Шумів. За даними штабу ООС, противник використовує стрілецьку зброю та гранатомети. І вже сьогодні ворог також зробив один неприцільний постріл. Бойових втрат і поранень серед наших воїнів не було, вогонь у відповідь вони не відкривали. Ну, а лісова пожежа на Луганщині загрожує електропідстанціям. Про це повідомляють у тамтешній районній держадміністрації. За даними місцевої влади, пожежа спалахнула зненацька між населеними пунктами Нижньотепле та Артема. Причиною загоряння став підпал, впевнені в РДА. З вогнем борються військовослужбовці Збройних сил спільно із вогнеборцями ДСНС, які з'їхалися із 7 регіонів України. Це близько 2,5 тисяч людей та 250 пожежних автівок, а також 3 літаки та 2 вертольоти. Із Дніпропетровщини допомагають 55 рятувальників. У пожежах загинули 11 людей. Причинами смерті стали опіки, отруєння чадним газом і серцеві напади. Окрім того, 166 військовослужбовців і 16 одиниць автомобільної та інженерної техніки було задіяно у ліквідації наслідків пожеж у населеному пункті Воронове. Наші воїни допомагали місцевим мешканцям розбирати завали у зруйнованих вогнем приватних будинках та на об'єктах селищної інфраструктури.